Хронічних захворювань немає. Алергічних хворів ніколи нічого не було. Хоч сама і не хворіла, та родину ковід не оминув, розповідає нацгвардійка Ірина Карбівнича. Тож, додає, коли постало питання про вакцинацію, не вагалася. Сьогодні зробила це вдруге. Всі в нашій частині, у нас більшість всіх на добровільних умовах вакцинуються. Нічого тут такого страшного і поганого немає. Ми себе так перестраховуємо, застерігаємо. Побічних ефектів у нас ні в кого не було, тобто боятися я не бачу приводу. Без ускладнень обійшлося перше щеплення й у поліцейського Андрія Горобця. Каже, і настрій, і самопочуття в порядку. Все пройшло відмінно, скажімо так. Симптомів жодних, температура не піднімалася, все було дуже добре. Я себе відчував точно так, що і до прививки. Усе швидко і безболісно, розповідає щойно щеплений командир військової частини Михайло Жуковський. Вакцинувався, тому що надоїло ходити в масках і тому що хочу бути здоровим. Не переживати за себе, за свою сім'ю, що я принесу додому. Нині в закладі працюють з двома видами вакцини. Другу дозу вводять з інтервалом, який рекомендує виробник, розповідає заступниця начальника лікарні з поліклінічної роботи Олена Одінцова. Для коронавака це від 14 до 28 днів, для AstraZeneca це 90 діб, 3 місяці. Тобто люди, які отримали в нас, почали отримувати вакцинацію в кінці квітня, тому ми їм уже робимо і другу вакцину. Єдиний протипоказ до вакцинації – тяжкі анафілактичні реакції, додає Олена Одінцова. Також є ті, кому краще відтермінувати щеплення. Якщо, наприклад, людина прийшла з ознаками ГРВІ, звичайно, ми таку людину не вакцинуємо, а ми їй рекомендуємо після виздоровлення, там, через 2-3 дні, звернутися на вакцинацію. Стартувала вакцинація в закладі 11 травня. Тим, хто сьогодні отримав щеплення, медик радить слідкувати за самопочуттям, а у разі ускладнень – звертатися до лікаря. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.